Доброго дня! До нас звернулись мешканці вулиці Гагаріна з питанням, чому біля їхніх будівель, будинків не коситься трава. Зараз ми знаходимося саме в цьому місці. Ми бачимо, що трава покошена біля будинків, а біля ТП, яке належить НРЕСу, трава не викошена. Тут вже й амброзія почала цвісти. У людей багато алергіків у нас. Ми звернулись за питанням, що робиться і як посприяти тому, щоб вони викасали, до КП «Муніципальна варта». Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Доброго дня. Мене звати Валерія Георгіївна. Я заступник начальника КП «Муніципальна варта» Нікопольської міської ради. Валерія Георгіївна, скажіть, будь ласка, чому ось таке ми бачимо у нашому місті біля будинків наших мешканців? На даній земельній ділянці знаходиться ТП, яке обслуговує НРЕС. В них закріплені, я вибачаюся, для обслуговування даної території в них закріплені правила охорони електричних мереж, які затверджені Кабінетом міністрів України. Територія для скошування для ТП становить 3 метри по периметру споруди. А наші неоднократні звернення до керівництва підприємства не дають ніякого результату. Для покосу складаються приписи з встановленим терміном до тижня та 10 днів, але, як ми бачимо, реакції з боку керівництва немає. Скільки приписів ви вже зробили? За липень місяць, за даними фактами, було складено вже приблизно 10 приписів. І вони не... На жоден припис ще жодної реакції не було. А щось, крім приписів, якось ще повлиять на них? Згідно статті 152 КУПАП, можна притягнути керівництво підприємства до адміністративної відповідальності. Штраф накладається вже за рішенням адміністративної комісії. Валерія Юріївна, а скільки ще у місті Нікополь ось таких ТП, де також, я так розумію, там теж немає покосу трави? В кожному районі міста Нікополь в нас знаходяться 2-3 ТП, і ситуація схожа з цією. Мешканці міста думають, що це територія міської влади, де міські служби повинні вбирати. Але в нас є правила благоустрою, за якими будинки ОСББ повинні викашувати свою траву. Будинки частного сектору повинні викашувати свою траву, а НРЕС повинні вбирати біля своїх об'єктів. Маємо надію, що цим зверненням керівники НРЕСу звернуть увагу на безлад біля своїх об'єктів.